Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах. Забронювати місце на кладовищі. У Дніпрі запустили електронну систему резервування ділянки. Інклюзивна автошкола. У Дніпрі навчають кермуванню людей з інвалідністю. Пішов воювати, щоб ворог не вторгся у його місто. Історія загиблого захисника Дениса Руденка. Забронювати місце на кладовище в Дніпрі тепер можна онлайн. Про це повідомили на офіційній сторінці Дніпровської міської ради. Для цього запустили електронну систему резервування ділянок на цвинтарі. Поки що вона працює в тестовому режимі. Деякі з опитаних нами містян кажуть, вже чули про таку можливість. Крістіна вважає, що ця послуга підійде не всім. Старшого покоління це не буде зручніше. Тобто вони зараз тільки звикають до смартфонів, до гаджетів, цього всього їм просто незручно буде. Взагалі непогана як ідея, але я ж кажу, не дуже зручно буде для людей, які не зможуть цим використатись. Щоб не стояти в чергах, можливо, це зручно. У нас для цього діти є. Ми для цього кожен місяць відкладаємо з пенсії собі на похорон. На місце стоїть 30 тисяч. Можливо, буде і зручно, тому що це в онлайні, це швидко. І ніхто ж не написав, скільки це коштує. Я думаю, що це глупості. Це взагалі, как бы онлайн. Все равно есть бабушки, дедушки, у которых нету телефонов, компьютера и выхода в интернет тем более. У нас можно заплатить на несколько лет вперед на что-то. Можно поверить, что удержатся деньги или твоя бумажка будет на год. Потребно. Потребно. Все. Хтось у мало ж родичів, і так уже розходи, а ще й за землю брати. Кошти, які сплатять за бронювання, йтимуть до бюджету міста, як повідомив дніпровський міський голова Борис Філатов. Також, за його словами, така послуга з'явиться і в ЦНАПах. На жаль, але у всьому світі на цьому бізнесі паразитують мафіозі. А чинний закон, що регулює цей вид діяльності, давно застарів. Я чудово розумів, що хто б не пішов працювати на цвинтарі, то незабаром буде або корумпований, або підкуплений, або заляканий. Який вихід? Тільки прибирати з процедури розподілу могил людський фактор. Скористатися електронною системою резервування ділянок на кладовищі можна на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Станом на 15-ту годину 18 липня на сторінці проводять технічні роботи, тому вона недоступна. Чи можна без електронного бронювання отримати місце на кладовищі, як проходить процедура резервування та яка вартість послуги? З такими запитаннями ми звернулися в інформаційному запиті до Дніпровського міського голови Бориса Філатова. Відповідь оприлюднимо. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдивін, Суспільне, новини Дніпро. На базі Дніпровського державного університету внутрішніх справ працює автошкола для людей з інвалідністю. Тут вони можуть опанувати теорію та навчитися кермувати, аби отримати водійське посвідчення. В автошколі навчається Галина Мандра. Жінка – переселенка з Харкова, має першу групу інвалідності. Каже, автошколу відвідує понад місяць. Так спокійно, Газин, ми стіли. Мені це було дуже необхідно, тому що я, так як ВПО, то надається транспорт інвалідності тільки на 3 місяці, 9 поїздок, а дуже багато проблем, які треба вирішувати. І на мені ще інвалід, мама моя 81 рік першої групи, через то це край необхідний транспорт і потрібні права, щоб вирішувати самостійно проблеми, які виникають в процесі життя. Тривалість навчання в автошколі – 11 тижнів, 4 тижні – теорія, а 7 тижнів опановують практичні навички. Ми будемо навчати правила дорожнього руху, основи безпеки дорожнього руху, етика водіння. Тому на протязі місяця ми займаємося правилами дорожнього руху. Тетяна Астахова каже, іноді учні не можуть приїхати до автошколи та навчатися очно. Тож для таких випадків мають програмне забезпечення, аби проводити уроки онлайн. Директор автошколи Андрій Жбанчик розповідає, наразі до автошколи звернулося 5 людей з інвалідністю. В нашу автошколу ми приймаємо людей з
вадами опорно-рухового апарату. Тобто в медична комісія, яку вони проходять, МСЕК, повинні написати, що особа має право керувати автотранспортом з ручним керуванням. Потім проходять водійську комісію, і після цього ми вже маємо право зареєструвати в нашу автошколу. Андрій Жбанчик розповідає, надалі у таких автошколах планують навчати або перенавчати військовослужбовців, які отримали інвалідність на війні. Наразі таких автошкіл працює 5 по Україні – у Дніпрі, Києві, Кам'янці-Подільському, Львові та Кропивницькому. Зареєструватися до автошколи або отримати консультацію можна на сайті автошколи для осіб з інвалідністю. За словами Андрія Жбанчика, вартість навчання в автошколі – 6 тисяч гривень. Розповідає, учням компенсують ці кошти з Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро. Як сказали з військової частини, що будучи на блокпосту, йому стало погано, він пішов в бліндаж і скоїв суїцид. На цій світлині 24-річний Богдан Говрухін. Він служив у військовій частині 30-36 Нацгвардії України. Звідти 13 червня його батько отримав сповіщення про смерть сина. Показує, у ньому йдеться про те, що під час виконання бойового завдання у селі Піщанка Дніпропетровської області військовий вистрілив собі у підборіддя з табельної зброї. Загинув на місці. Видно сліди тілесних ушкоджень. Праве вухо перебите, ліве вухо забите, переноситься побита на лобі синці і на лівому біцепсі синець прямокутної форми, більш схожий на удар прикладом. При візуальному огляді вистріл був скоєний у шию і череп не розтрощений. Ну тепер же виникає питання, чи могла людина скоїти суїцид при даних тілесних ушкодженнях. Про самогубство не могла йти мова, кажу. Відпустка через 6 днів. З матір'ю балакав за 5 годин до скоєного. Так, кстати, ніяких не було. Ну, не балакав, він переписувався. Ніяких не було цих нюансів, що да, приїду 19-го, все в порядку. Батько не вірить, що син міг скоїти суїцид. Побиття і для сокриття побиття, ще невідомо, чи живий не був, коли, так сказати, стріляв в себе, чи він вже був побитий, і чи наслідком смерті є кульове поранення, чи тілесне ушкодження. Чи так, це, говорить, може встановити повторна експертиза тіла – ексгумація. Щоб її виконати, звернувся до адвоката, готують документи. Володимир Говорухін – суддя у відставці. Розповідає, має 12 років досвіду роботи, попередні 10 працював прокурором. З практики знає, що експертиза зі встановлення причин смерті триває від 3 днів до тижня. Тіла його сина передали 14 червня. Цього часу вважає недостатньо для встановлення причин смерті. Сказали про те, що тіло на протязі 10-12 днів було направлено, де він проживав. Тіло було направлено на наступний день. Нині до сина приходить на кладовище. Поховали військового 16 червня у Кропивницькому. Без ритуальних послуг церкви, оскільки немає даних, що це не є самогубство, а православна церква не визнає такі випадки. Розповів, 3 роки тому син закінчив інститут, здобув освіту юриста, його мобілізували в Нацгвардію, після чого він уклав контракт. Служив на Донецькому напрямку. Щодо загибелі Богдана Говорухіна, Суспільне отримало письмовий коментар начальниці групи інформації і комунікації Центрального теруправління Нацгвардії Анни Малишевої. Від коментарів на камеру вона відмовилась. Далі цитуємо відповідь. Дана подія перебуває на особливому контролі командування військової частини та Центрального територіального управління Національної гвардії України. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Для встановлення всіх фактів та обставин цього випадку слідчі органи Національної поліції здійснюють досудове розслідування. У військовій частині 30-36 проводиться службове розслідування, а в Центральному територіальному управлінні проводиться спеціальне розслідування для встановлення всіх обставин. Керівництво військової частини підтримує зв'язок з рідними у разі необхідності. Ми будемо і надалі сприяти об'єктивному встановленню фактів у події, що мала місце.
Процесуальне керівництво у цій справі здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Східного регіону. Її прес-секретар Сергій Дівєєв відмовився коментувати телефоном і відеозв'язком. Суспільне направило інформаційний запит, чекаємо відповідь. Заступник командира частини, де служив Богдан Говрухін, Святослав Білийчук, телефоном розповів, що у військовій частині нічого у цій справі не коментуватиме, оскільки тривають слідчі дії. Батько бійця каже, зробить все можливе, аби встановити точну причину смерті сина. Анна Добрань, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький. Завжди це серденько носив з собою, як він мені казав, каже, мамуся, це мій оберіг. Це мій оберіг, я буду його носити завжди з собою, це синочок з жіночкою робив. Теж на день народження вони йому подарували браслет, і на браслеті три ручки було, три ладоньки, і там було написано, ми завжди поруч, бережи себе. Ні. І поховали його з цим браслетом. Ці обереги від найрідніших людей, каже мама загиблого військового Дениса Руденка, він носив до дня своєї загибелі в лютому 2023-го. Жінка розповідає, її син хотів служити в армії, тому у 2013 році пішов у ЗСУ, а згодом займався підготовкою військових до АТО ООС. Мама Дениса згадує, тоді він часто їй казав, що хоче залишити після себе продовження роду, тож дуже чекав на народження сина. Він був добрий, щедрий, він всім допомагав. Він приходив з роботи, він не поспав нічого, він допомагав своїй дружині, ми з ним ходили гуляти і на базар ходили. Мама військового каже, Денис працював у шахті та мав бронь, але 24 лютого 2022-го чоловік пішов до військкомату. Довго його не хотіли брати, розповідає жінка. Та врешті син потрапив до 25-го мотопіхотного батальйону Київська Русь 54-ї бригади. Про те, що син пішов захищати Україну, дізналася вже від свого чоловіка. А він каже, він не зайде. Кажу, як не зайде? А його немає в місті. Кажу, а де він? А він каже, вже воює. Кажу, як воює? А він вже 2 дні там був. І мені він не дзвонив 3 дні, тому що він мене ніколи не обманював. А він каже, мам, я знаю, що таке війна. Я з цим вже... Я бачив, що це таке. Кажу, я все розумію. Кажу, а тебе дитина? А він каже, усіх дітей. Своїй мамі Денис сказав, якщо не піде воювати, то російські окупанти прийдуть в його місто. Та й пояснював їй, каже жінка, якби не відправився на фронт, то як тоді дивився би своєму синові в очі? Це вже він, коли він воював, коли він прийшов з армії, він собі зробив таке татуювання, тут його не видно, тут тризубець, флаг України і орел, чи хто це, я не знаю. І написав, ну хто це? Орел. Кожному своє. Він хотів дописати, але вже не встиг. Кожному своє, а є продовження, але своє не кожному. У квітні 2022-го Дениса поранили під Курахововим, його тричі оперували. Мама чоловіка каже, навіть після хірургічних втручань у нього погано функціонувала рука, тому він самостійно розробляв її. У липні військовий знову повернувся на фронт, а у вересні його перевели із кулеметного взводу до розвідувального. За день до своєї загибелі, 13 лютого, Денис написав мамі, що у нього все добре. Денис, коли загинув, він спас водителя, хлопця, який був за кермом, він накрив собою, виходить, хлопця. І цей хлопець дякував, сказав, дякую вам за те, що він, каже, мене врятував. Дуже багато людей його знали, просто мені писали, дякуємо вам за людину. З великої літери все. Загинув Денис Руденко у Бахмутському районі 14 лютого. Військовому було 29 років. Мама чоловіка каже, її син навіть на фронті багато донатив. Зокрема, надсила великі суми для дітей із смертельними захворюваннями. У пам'ять про Дениса Руденка його сім'я планує зберегти кімнату чоловіка в тому ж вигляді. Мама захисника написала портрет сина та створює пам'ятні відео з ним. Вікторія Пінчук, Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне, новини Дніпро. Ви дивитеся «Суспільне Дніпро». Підписуйтеся на «Суспільне Дніпро» у соцмережах.